Дорогі волиняни, возлюблені у Господі, брати і сестри, Христос рождається. Саме такими словами ми сьогодні знову вітаємо один одного у часі різдвяних свят, тому що, воістину, Христос з року в рік народжується у наших серцях, Христос народжується в наших душах, домівках, під час колядування, молитви. І ми сьогодні отримуємо це Боже благословення із Вифлеєму. Богомладенець Ісус благословляє усіх нас любов'ю, своїм милосердям і щедротами. Ми сьогодні знову, дорогі у Христі, брати і сестри, зібралися у цій залі вже вкотре для того, щоб промовити Бог багатий милосердям. І з благословення Його Високопреосвященства, Високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, ми сьогодні вітаємо, ми сьогодні колядуємо. І ми сьогодні знову повторюємо, воістину, Бог багатий милосердям. Ми хочемо сьогодні сказати, що Волинь багата милосердними людьми. Наша славна Україна багата милосердними людьми. Господь говорить, апостол говорить, віра без добрих діл є мертвою. І однієї віри для спасіння є замало. І тому цю віру ми повинні стверджувати добрими ділами. Волинь багата милосердям. Ми бачимо і чуємо по телебаченню, ми читаємо в пресі про те, що є сьогодні, на превеликий жаль, діти, які залишилися без батьків, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які в силу різних обставин залишилися в складних життєвих обставинах, діти хворі. Ми чуємо це, і, звичайно, християнин не повинен стояти осторонь. І ми бачимо, що дійсно милосердя має велику силу, тому що Господь проповідував нам бути такими, благословляти, любити, допомагати. І коли ми чуємо по телебаченню звернення матері, яка плаче, щоби люд Христовий допоміг тій чи іншій дитині на лікування. Ми сьогодні чуємо про ті випадки, коли потрібно дитині зібрати кошти на лікування чи то в Україні за кордоном, і люди здають десятки, сотні, тисяч гривень. І якою людина тоді щасливою себе відчуває, коли бачить та дитинка, яка була, можливо, і приречена, а через півроку, декілька місяців ця дитинка у мами на руках або спішить до школи і втішається цьому Божому світу. І воістину краще подавати, аніж отримувати. І ті люди, які займаються милосердям, ці люди, які це творять, вони відчувають у своєму серці. Сьогодні славна Горохівщина, дорогі у Христі, брати і сестри, щиро вітаю вас із цими різдвяними святами. Ми колядуємо, ми вітаємо один одного. Ми бажаємо усіх ласк Господніх дітям нашим, батькам нашим. В колядках прославляємо Богомладенця Ісуса Христа. Ми прославляємо наш Волинський край і, звичайно, нашу славну Україну. Ми згадуємо наші давні традиції. І коли ми сідаємо до Святої Вечері, ми колядуємо. І згадуємо ті колядки наших дідів, батьків, коли прославляли і наших вірних синів і дочок українського народу. І ми також вітаємо вас, дорогі у Христі, брати і сестри, і бажаємо, щоб Господь, Бог, благословив нас у цьому новому році,
щоб цей рік був роком Божої милості, щоб воістину Україна і надалі залишалася багатою тими милосердними людьми, щоб Волинь і надалі продовжувала цей телемарафон. І, звичайно, нашою лептою, нашою молитвою найперше, щоб отримали поміч і допомогу ті, хто її потребують. Дорогі у Христі брати і сестри, дорогий волинський народе, Христос народився. Шановні краяни, дорогі волиняни, шановні земляки, щиро вітаю всіх з різдвяними святами, з Новим роком, з прийдешніми йорданськими святами, Святим Водохрещем. Приєднуюсь до побажань отця Андрія. Хоче і наша славна Локачинська земля привітати всіх вас із цими радісними святами. І мир Божий, який приніс на землю Спаситель, нехай відгукнеться в кожному серці, в кожній сім'ї, в кожній родині. Нехай у ці святі дні, у ці святі вечори, де збирається кожна християнська сім'я, кожна християнська родина, люди стануть добріші, щиріші. Нехай мир Божий запанує всіх нас. Бо якраз сьогодні нам не вистачає співчуття, нам не вистачає миру і нам не вистачає любові. Сьогодні християни повинні бути не тільки по назві, але насамперед повинні бути по своїй вірі. І ми, як правовірні християни, як практикуючі християни, повинні розуміти про те, що віра без діл мертва. І як каже апостол Євангелист Лука, блаженні ті, що не тільки слухають Слово Боже, але й виконують його. От у сьогоднішні дні, ці радісні і щасливі дні, коли кожен із нас прославляє і прихиляється до младенця Спасителя, який у плоті прийшов на землю, який знов наблизився до людини, як колись Господь у раю, завдання християнина – бути не тільки словами, але насамперед добрими ділами, прославляти Бога, пролюбити Бога і любити ближнього. Бо як каже Господь, як ти можеш любити мене, коли ти не любиш брата свого, якого бачиш? Отож, дорогі брати і сестри, якраз сьогоднішній концерт, благодійний концерт, Бог багатий милосердям, сприяє тому, щоб ми не тільки на слові, але й на ділі показали про те, що ми і дійсно православні християни, які любимо Бога і любимо ближнього, які є співчутливі до кожного, хто потребує від нас допомоги. І та щедра рука кожного із нас, яка подає ту копійку бідному, чи сироті, чи на храм, якраз є тим добрим почином, з якого починається любов, милосердя, якому є Бог. Тому, вітаючи всіх вас, хочемо сказати про те, що цей добрий почин, який вже 9-й рік відбувається на Волинському телебаченні, також і в регіонах теж відгукнувся, ось вже 4-й рік, по ініціативі священників Локачинського деканату Української православної церкви Київського патріархату і з благословіння високопреосвященнішого Михаїла митрополита Луцького і Волинського, ми у неділю також в Локачах провели собі теж концерт, такий невеличкий, благодійний концерт, для того, щоб продовжити оцей добрий почин і, позібравшись до районного будинку культури при підтримці громад Локачинського деканату районного будинку культури, ми прославили младенця Спасителя і зібрали кошти для хворих діточок. Будучи на концерті, хочеться сказати про те, що якраз оця добра звістка, оцей добрий почин Богом благословенний. Чому? А тому, що споглядаючи з року в рік, як народ щиро, з вірою йде до Бога, хоче прийняти участь у колядуванні, хоче пожертвувати, значить справа є Богом благословенна, а нами підтримана. Тому ми, як православні християни, і надалі будемо старатись і на Волинському телебаченні, і в себе дома, і в кожній сім'ї родині бути тими християнами по вірі і по ділі, щоб кожне наше слово було підкріплено доброю вчинкою, щоб кожний наш добрий почин завжди Бог благословив. А коли буде в нас віра, і коли ми будемо з любов'ю відноситись до Бога і ближнього, тоді Господь дасть нам розум, мудрість, як правильно це все здійснити. Отож, сьогодні ми хочемо представити від Локачинського деканату на тому славному концерті наші колективи, які приймали участь і у неділю. Це насамперед буде хор Свято-Преображенського храму СМТ Локачі, хор Свято-Покровського храму села Привітне Локачинського району і хор Свято-Параскевського храму села Затурці Локачинського деканату, де люди у щирій молитві з любов'ю будуть прославляти новонародженого младенця Спасителя.
Тож, вітаючи всіх вас, бажаю всім миру, злагоди і любові. Нехай всемилостивий Господь допоможе нам у ті святкові дні відчути ту ласку і благодать, яку відчули вифлеємські пастухи, яку відчули мудреці, коли прийшли вклонитись Спасителеві. Нехай кожен нас, народ, кожна наша сім'я, кожна наша родина у своєму серці відчує ту Божу любов, Боже благословення і надалі жити, творити, розбудовувати Україну, розбудовувати нашу українську православну церкву незалежну, розбудовувати кожну християнську сім'ю, щоб ті українські традиції, які є цінні в наших сім'ях і родинах, у нашому славному Волинському краї, і надалі ми розвивали, примножували, щоб діточки наші і внуки, і правнуки, не дай Боже, ніколи не забули оцей хороший звичай колядування, щедрування, а навпаки, щоб ми продовжували ті славні традиції, не загубили з віками, а розвивали, щоб навіть ті люди, які приїжджають до нас із європейських країн, з інших, наші сім'ї, родини, бо сьогодні багато ми зустрічаємось, продовжували цю традицію, і ці різдвяні свята, і наступаючі свята принесли мир, спокій, злагоду кожній сім'ї, кожній родині. Хай Господь благословить всіх щасливим, мирним християнським життям. Христос народився, славімо Його. Всіх вітаємо святом. Весь вік в дитинства я в боргу, що здалини горить звіздою, і по різдвяному снігу іде до хати з колядою. Обличчя світиться в батьків, на покуті кутя з дідухом. З яких країв, з яких віків до хати йде священним духом? Та коляда то дух землі і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі і горить у вишивках врочисто. Надія, віра і любов між дітьми й добрими батьками, щоб рід був красений і здоров і славився господарями, щоб обминула рід біда, його сади, поля і ріки. Іде до хати коляда, щоб утвердити нас навіки. Ой, із-за гори, там, де Діброва, ми колядники із Горохова. Стані, вийди, дитя,
любезною дитину. Чули тут, та недокладно. Розкажімо, Сем, складно. Розкажім, як ми там були, що ми бачили, що чули. Ми вночі при вівці спали, ніць не чули, ніць не знали. Аж тут нагло серед ночі протираєм сонні очі. Чуєм, наче хто співає, а на сході зірка сяє. А та зірка в небесах всім показувала шлях. Ми скоренько повставали і собою дари взяли, до вертепу поспішали. На небі зірка ясна засяла, і любим світом сіяє. Хвиля спасіння нам завітала, бо Вифлеєм і рождає, щоб землю з небом отозлучити, Христос родився, славі те. Поклонитись Богу Сину, щоб дав щастя Україні. Раді за вас дуже, що з'явився Месія. Він добро і ласку між людьми посіє. Бо Христос родився в кожнім серці з вас. І добро творити вже приходить час. Повернулась віра, віра в справедливість. І надія люду на життя щасливе. Спіши поклонитись пречистій Марії, котра породила вселюдську надію. Що у вас тут за розмова? Щось почув я 2-3 слова, що десь є дитятко Боже. А нещасним чи поможе? Хто ж такий ти, рад я знати? Я козак Марко проклятий. Я нікчемний, я негідний. Зрадив я народ свій рідний. Через мене він бідує, а разду не зна, не чує. Вже 20-те покоління двигає оце каміння. Мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити. Справді, гріх найгірший, зрада, чи є на це яка рада? Ой, не знаю, але нині чув я про дитя в яскині, про чудесного Месію, близька іскра про надію. Сила в ясла положила,
Що я бачу, що я чую? Ніч таку страшную, в таку студінь мандрувати, напасти собі шукати, чи не краще в хаті сісти, де що випити та з'їсти, те, що мошку вам приніс і поставив перед ніс. Може, Єва, що купити чи продати, вашій хаті гендель мати? Ой, ні-ні, цього не буде. Не такі вже й нині люди, щоб про гроші тільки дбати і про Бога забувати. Чув я ваші всі закрети, на Месію свого ждете. Ви забули, що є цар, Ірод, мужній володар. Боїтесь царської влади? Ні вже тут, не буде зради. Станьте за дитину Божу, то і я вам тут поможу. То й ти вже повин віри. В Божу ласку я повірив. Сумний був той святий вечір, в 46-му році, по всій нашій Україні плаче на кожнім кроці. По всій клянусь, що нікого не боюсь, ні месії, ні царів, знищу всяких бунтарів. Третій день я вас шукаю, а тепер в руках вас маю. Хто бунтується на мене, кляте плем'я ви шалене? Ти є цар, та тільки земний, народився князь таємний. Буде він понад царями, над землею, небесами. Буде він таких карати, тільки правду повідати. Може, скажеш, де твій цар, щоб йому приніс я дар? Ні,
не скажем, клятий царю, де вродився володар. Перетерпим тяжкі муки, та не дамо його в руки тобі, безбожому іроду. Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас ті хаті. Тепер собі волю дам, з пекла поміч я покличу, владу свою возвеличу, хоч запродамся чортам. До зброї, браття, на поганина, то за свої страшні злодійства ти згинеш, іроде, навік, бо справедливий чоловік, то що в вертепі народився. Чим вам нині тут не гоже? Смерть усім вам допоможе. Тепер маю грішну душу, її у пекло взяти мушу. Ходім, братику, зі мною, будуть грітися смолою. Мала дитина всіх до серця пригортає. О, благословень будь Боже, славне будь дитятко Боже, що в вертепі народилось, наді мною змилостилось. Моя наша мов пір'їна, більш не зраджу України. Слава Богу, слава Богу, то збираймося в дорогу, щоб понести цю новину кожен дім, кожну родину. Перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати. Вітаю вас, милі люди, при вашій родині. Нехай добро з вами буде і щастя віднині. Нехай смуток ваш і горе спливуть за водою і утопить їх хай море зі слізьми й бідою. Мир несеми вам в оселі, щирість, правду, згоду, щоб завжди були веселі діти вашим роду. Щоб серця вас не чествіли, не були байдужі, щоб ви інших розуміли в холоді і стужі. Щоб ви вміли любуватись краси світу цього, щоб зуміли відсуратись в нім всього лихого. Щоби кривда в домі вашім і не ночувала, щоб лиш правда в серці вашім завжди панувала. Народила діва сина, в'ясла сіно притрусила. Діва сина народила, новиною світ збудила. Діва сина народила, новиною світ збудила.
Віншую вас нині, усі добрі люди. Нехай Божа ласка завжди з вами буде. І у кожну днину, у кожну годину. Хай вас Бог благословляє, а біда загине. Українцям нашим бажаємо волі, щоб скосили дружно бур'яни у полі, а потім зорали і заволочили, і добротне зерно в землю положили. Хай нашої єдності вороги лякаються, і ми кажем дружно: Христос рождається! Ой, ти влади! Тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця вам єднає все блага християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю зійшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться ж, люди України, привітайте малятко Христа!
бажає від серця щиро зичим вам здоров'я, щастя і достатку, і виконання всіх бажань. Хай рік новий буде не гіршим, ніж попередній, і завжди хай сяйво різдвяної зірки вас заступає від біди. Христос народився! Мир цій хаті і всім людям! Не сумуйте від сьогодні,
Народився у стаєнці сам Месія, Син Господній. Тож ви двері відчиняйте і не бійтеся нікого, бо народжений Ісусик охоронить вас від злого. Вас вітає хор церкви Святопокровської села Привітного Локачинського деканату. Носили. Тож заспіваймо разом нині по всій великій Україні про це народження Христа.
сходить світ, дасть вам вік прожити многих і благих літ, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя і радість всій вашій родині. Хай вашу хату зло обминає, живіть в мирі і злагоді, Христос ся рождає. Женська церква, селище Лохачі. По всій Україні пісня гомоніє, Христос народився, весь нарід радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає! Небо ясні Oh!
тітку, вони вклонились, та й на колінця пред ним схилили, та й на колінця пред ним схилили, а десь далеко в синім просторі дитятко славлять ангелів хорі. Дитятко славлять ангелів хорі. Радісно все з'являє, діва сина рождає. Небеса, небеса, поють, поють, ангелися, удивляють, пастиріє, покидають нарожденому. Іосифе старенький плаче